Отже, це було звернення до українського народу прем'єр-міністра України Миколи Азарова. Ну а зараз ми вирушаємо на Майдан Незалежності, де практично чергують наші кореспонденти. Зараз з нами на зв'язок виходить наш кореспондент Василь Сафянюк. Я вітаю вас, Василю. Отже, якщо вірити інформаційним стрічкам, зараз головна колона вирушила з Майдану Незалежності до адміністрації президента. Чи це так? І що зараз відбувається у вас за спиною на Майдані Незалежності? Зараз на Майдані Незалежності відбувається таке вечірнє віче, яке починається тут кожного вже третій день після 18-ї години. Колона з демонстрантами дійсно сьогодні багатотисячна. Вона блокувала адміністрацію президента. Це закінчилось блокування буквально 30 хвилин тому. Багато людей, за різними оцінками, десятки тисяч, заблокували головний офіс глави держави із боку вулиці Лютеранської, із боку вулиці Інститутської. Правоохоронці, а також спецпризначенці стояли спокійно, уважно вислухаючи і гасла, і вигуки людей. Лідери опозиції Арсеній Яценюк, Олег Тягнибок та Віталій Кличко вирішили всіх трьох сходити в адміністрацію президента, аби поспілкуватися і висловити свої вимоги. Їх спецпризначенці пропустили без перешкод. Вони вільно зайшли на територію адміністрації президента, пробули там деякий час, потім повернулися. За інформацією, з ними хотіли, там немає звичайно голови держави, з ними хотіли поговорити заступники голови адміністрації, однак лідери опозиції відмовились, повернулися і проводили вже мітинг спочатку на вулиці Літуранській, а потім повернулися на вулицю Банкову. Вони закликали людей не розходитись і підтримувати їхню мирну акцію протесту. Також ми поцікавились і у самих людей, які в них настрої, як вони сприйняли сьогоднішнє голосування у парламенті. Люди запевняють, що дещо розчаровані таким голосуванням депутатів, однак з Майдану йти не збираються. Звісно, я це приймаю як зраду. Я розумію, що в парламенті все не так просто вирішується, але я вважаю, що опозиція повинна була дотиснути інші політичні сили, щоб проголосувати цю відставку. Дуже ганебно, дуже. Розчарування таке, тому що вони не розуміють тої ситуації, яка взагалі склалася. Мене не закликають, я приходжу сама. Моя сім'я, ми всі тут на Майдані. Звісно, було розчарування, ну, наче люди ж ходять сюди, стоять за щось, ну, намагаються змінити.